Слава Богу! За жертву Ісуса Христа, за те, що в Ісусі Христі ми знайшли все для себе. І так пише апостол Павло, також Филип'ян. Він говорить, що в Ісусі Христі є наше підкріплення або заохота. Це другий розділ Филип'ян з першого віршу по п'ятий вірш я буду читати. Друге Филип'ян з першого віршу. Отож, коли є в Христі яка заохота, коли є яка потіха любові, коли є яка спільнота духа, коли є яке серце та милосердя, то доповніть радість мою, щоб думали ви одне й те, що мали ту саму любов, одну згоду і один розум. Не робіть нічого підступом або шванливості, але в покорі майте один одного за більшого від себе. Нехай кожен дбає не про своє, але кожен і про інших. Нехай у вас будуть ті самі думки, що й у Христі Ісусі. Перший вірш апостол Павло звертає увагу церкви на те, що перший вірш, будь ласка, висвітіть, що у Ісусі Христі, тобто він направляє взір людини на те, що в Ісусі Христі ти маєш все. Ти маєш заохоту, або в іншому перекладі підкріплення. Ти маєш єдність з Духом Святим. Тобто ти отримав все необхідне для життя, коли ти прийшов до Ісуса Христа. І в цьому перебуваючи, він говорить, цього недостатньо. Потрібно доповнити щось. Тобто, доповняємо до того, що не вистачає. Часто ми буває, от хвалимося, потрібно хвалитись Богом. Но як часто ми свої відносини з Богом завершуємо тільки з ним і все. Но Іван говорить про те, що якщо ти любиш Бога, а ненавидиш свого брата, то ти є неправдомовець. Інше місце говорить про те, що ти в темряві. Тобто людина, яка думає, що вона, от прийшовши до Ісуса Христа і отримавши все для себе, маючи ці пізнання і цього достатньо, вона обманює самого себе. І далі Павло говорить про те, що повинно бути розвиток цих відносин. Повинно бути розвиток, і він заключається в тому, щоб ми мали єдині думки, ту саму любов, згоду і один розум. І підтвердження цьому, як п'ятий вірш, нехай у вас будуть ті самі думки. Не говориться про те, що ви те саме робили, ви були похожі один на одного. Не говориться про те, щоб ви працювали на одній роботі, чи, ну, тобто, все у вас було подібне. Но він говорить про те, щоб думки твої, вони були як в Ісуса Христа. Щоб образ твоїх думок, який формує твоє ставлення про того чи іншого брата, воно було як в Ісуса Христа. В Івана, ми читаємо перше післання Івана, 4 розділ, 12 вірш. Івана, 4 розділ, 12 вірш. Бога не бачив ніколи ніхто. Коли один одного любимо, то Бог нас пробуває, а любов Його в нас удосконалилась. Здавалося б, яке відношення має от початок цього віршу? Бога не бачив ніколи ніхто. Іван перед цим говорить про Божу любов і після цього. Но тут він робить взагалі не зовсім зрозумілу ставку. Бога ніколи ніхто не бачив. Для чого ти це написав, Іван? Ми здатні побачити образ Ісуса Христа. Ми здатні побачити Його тільки тоді, коли ми будемо являти любов один до одного. Коли у нас будуть думки не як брата чи сестри, но як в Ісуса Христа, тоді ми будемо, наші очі відкриються до того, щоб побачити в нашому ближньому, в тому, хто є поруч з нами, брата і сестру. І ці думки, вони будуть формувати наше відношення до людини. Адже відносини з людьми, вони формуються з думок. Вони починаються з думок. Наше ставлення до людини ми формуємо, перш за все, в собі, до цієї людини. І Павло говорить, що якщо ти
дійсно пізнав Божу любов, якщо ти дійсно зрозумів, що є єдність в Ісусі Христі, якщо ти дійсно пізнав Ісуса Христа і Його милосердя, тоді прояви це. Тоді не просто говори, що я люблю Бога, но покажи це на ділі. Відносься до свого ближнього, як дійсно до того, хто є тобі рідний. Адже ми не називаємо в нашій церкві людей там, знайомими, друзями. Ми називаємо, загально прийнято так, ми називаємо брат і сестра. Це є щось рідне, це є щось близьке. Це є те, що створив Ісус Христос через свою жертву. І коли Ісус Христос прийде на землю, то Він буде шукати церкву, яку, в основі якої був Петро, в основі якої були інші апостоли, і основою, краєугольним каменем якого був Ісус Христос. Таку церкву Він буде бажати, Він за такою церквою прийде. І тому в нас є ціль, в нас є все необхідне для того, щоб досягати цього. І що саме потрібно для того, щоб в нас були думки Ісуса Христа, щоб в нас була Його любов, в нас була та єдність, про яку так часто молився Ісус Христос в Івана 17 розділі. Ми читаємо, що тільки в цій одній молитві Він говорить, я їм передав славу Твою, ту, яку я отримав від Тебе, я їм передав. Славу свою. Це не просто людська слава, но та, яка прийшла від Бога. Він говорить, я їм даю її. Для чого? Щоб були єдині. Я їм об'явив Твоє ім'я і об'являтиму. Я покажу їм славне ім'я Твоє, пізнання про Тебе, про те, що не знали пророки, про те, що не знали до приходу мого. Я їм це покажу. Я їм відкрию це. Для чого? Щоб мали любов один між одним. Ісус Христос жадав, щоб в церкві була ця єдність. І Він зробив для цього все необхідне. І для того, щоб ми мали це, для того, щоб через ці відносини проявлялися один між одним, апостол Павло приводить приклад Ісуса Христа. Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути Богові рівним. Це далі я продовжую по Филип'янам. Шостий і далі вірш. Але він умалив самого себе, прийнявши вигляд раба, ставши подібним до людини і подобою ставши як людина. Він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерти, і то смерти хресної. Тому й Бог повищив його та й дав йому ім'я, що вище над кожне ім'я, щоб перед Ісусовим ім'ям вклонялось кожне коліно небесних і земних і підземних, і щоб кожен язик визнав Ісус Христос, то Господь, на славу Бога Отця. Слава Богу! Ми сьогодні зранку святкували перемогу. Перемогу Ісуса Христа над смертю. Ми сьогодні, як люди, які є викуплені Богом, як ті, за яких була заплачена ціна, яку не заплатив, ніхто не зміг заплатити раніше і не заплатить надалі. Жоден з живих на землі. Абсолютно ніхто, ні під землею, ні згори, не міг заплатити цю ціну за тебе і за мене. Но Ісус Христос заплатив. І до кінця я не зможу навіть до кінця зрозуміти цієї ціни, тому що не уявляю, наскільки славне це було Його, ця слава, яка була в небесах, для того, щоб Він залишив це і прийшов на землю. Ціна була настільки великою, що до кінця наш розум не може збагнути. І пізнаючи Його славу, і пізнаючи Його ім'я, ти розумієш, наскільки цінна є ти і я в очах Божих. І коли ми робимо щось з підступом чи шванливості, коли ми вважаємо когось меншого за себе, тоді ми виставляємо претензії Ісусу Христу. Тоді ми говоримо, що
цей брат чи сестра, ця людина, вона недостойна була, щоб ти за неї помер. Ця людина, вона недостойна була твоєї жертви. Друзі, нехай наші думки будуть як в Ісуса Христа. Нехай наше життя і наші відносини, вони будуються на любові Ісуса Христа. Нехай ми вважаємо брата нашу і сестру вищим за себе. І тоді перед Ісусовим ім'ям вклониться кожне коліно небесних і земних і підземних. Слава Божа явиться через церкву. Ми так жадаємо, щоб Бог діяв в церкві людей. Ми так жадаємо, щоб Бог діяв в твоєму і моєму житті. Ми так жадаємо пробудження для України і для світу. Ми бажаємо цього всім серцем, молимося за те, щоб Господь зцілив нашу землю. Щоб Бог спас наших рідних і близьких. Но перед ним вклонилось ім'я тільки тоді, коли він впокорив себе. Коли він залишив все і прийшов на цю землю, коли заплатив ціну. І Боже ім'я прославиться серед церкви. Цей останній час Боже ім'я буде сильно прославлене через його церкву. Но спочатку нам потрібно єдність духа. Нам потрібно, щоб ми думали одне, щоб ми мали ту саму любов, одну згоду і один розум. Щоб наші думки були, як в Христа Ісуса. Амінь.